Я думаю, что с одной стороны непогано, но если, например, и так податки есть, особливо зараз на АТО там и на інші потреби, то это будет не совсем зручно. Никто не знает вообще, что я получу с пенсии лет через 50, ну, меньше уже. Все больше денег из нас гребут и все больше... Скажем, чорної документації буде. Люди будуть скривати свої доходи ще більше. Я думаю, що, мабуть, потрібно буде більше пенсії у людей. Тому що старі люди, вони якби не працюють, ще з пенсія не дуже висока у людей. Я так вважаю, що при такій стабільності, як зараз у нас в країні, то ну, немає сенсу накопительну якусь систему, тому що ти не знаєш завтра, до скільки ти доживеш і наскільки це все буде. Стабільності немає ні в владі, ні в країні, ні в чому. Кожен раз якісь закони, які... не потрібні ну, обичному народу, тільки тим, хто може це собі дозволити, а вони можуть собі дозволити, значить, можуть і прожити. Нічого не знаю. Знаю, що нас дурять. Я ще працюючий пенсіонер. Ну, мене забрали 15%. Я вважаю, це несправедливо. Те, що я заробив за все життя, і те забрали.